обговорюватись, і ті, що мінальні провадження. За певними статтями, а це стаття 190 і шахрайська, це стаття, яка говорить про перевищення певних повноважень, це буде розглядатися. Ви змусили нас до правових дій. Так ось головний бухгалтер назвав чіткі цифри, що ви вирішили, згуртували біля себе людей, які ці рішення приймають, приєднати до клінічної, до центру матері і дитини, який борг становить біля 3 мільйонів. Біля 3 мільйонів. І бухгалтера говорять про те, що ці цифри, які були озвучені, вони є брехливими, вони є неправдивими. Ви приєднуєте своїм незаконним зараз рішенням, тому що ми не отримали, а є дійсно у статутах написано, що дорадчий орган має у воєнний час право приймати рішення на знищення безоплатної медицини. 3 мільйони ви приєднуєте до центру матері і дитини. Той будинок, який є на сьогодні історичним місцем, Вінниці. А я скажу, чому історичний? Тому що він був створений 1937 року. І за цей час було народжено сотні вінчан. Цей будинок стояв під Другою світовою війною, коли у квітні 42-му році викидали з вікон дітей єврейських матерів. Єврейських матерів. Це будинок пам'яті. І тоді цей будинок. І сьогодні він опинився біля того місця, де ракети знищили матерів і дітей. Той будинок, який приймав під час ракетного обстрілу кілька, які бігли туди, щоб спастись, щоб спастись. Це той будинок, про який говорили на медичній раді, коли він не запросили, а ми просили. Я з вами була на особистому прийомі. І ви знаєте мене, з першого курсу ми з вами пліч-опліч були і проходили навчання у Вінницькому університеті. Ви знехтували цим моментом, ви знехтували проханням людей, ви знехтували проханням трудового колективу зустрітися з вами, як чиновником з медичних питань. І ви хочете сказати, що в той час, коли зараз обговорюється громадою питань, воно стоїть на часі перед всією Україною, що саме Вінниця, і це місце, де був ракетний обстріл, є місцем пам'яті, а то місце того будинку, де викидали єврейських дітей у світову війну. Це різні речі. Ви забули, ви не бачили цифр про 3 мільйони збитковості центрального центру матері і дитини? І прийдіть, будь ласка, на особисту зустріч до бухгалтера, тому що все, що проговорювалося, по-перше, знято на камеру, воно зафільмовано. І трудовий колектив, знаєте, це не люди, які прийшли торгувати насінням та речами. Наразі наш пологовий будинок з безоплатною медициною приймає і переселенців, і тих родів, які борються за життя нації в Україні. І просимо вас прийти і передивитися цифри просто як людина, якщо ви є. Дякую вам.